Піти на екскурсію, дізнатись цікавинку про рідне місто чи навіть відчути Дніпро на смак. Все це можна зробити з телефону. У Дніпрі з'явився туристичний чат-бот. Це такий собі гайд містом у Телеграмі. Сервіс поділений на категорії: плануєте подорож, календар заходів, екскурсії, корисні контакти, є й розділ про місто. Цікаві факти про Дніпро зможуть дізнатись і містяни, і переселенці. Працювали над чат-ботом 2 місяці, але розробники відкриті до будь-яких пропозицій від користувачів сервісу. Ви переходите за посиланням, передивляєтеся всю необхідну інформацію, телефонуєте до того гіда, який вам сподобався, і таким чином реєструєтесь. Не всі міста мають такі чат-боти, так, оскільки це постійно треба його наповнювати, оскільки постійно треба інформацію оновлювати. Ну, якщо будуть побажання, якщо будуть якісь рекомендації, то, звісно, ми його будемо змінювати.